Економська криза ще мощніша. Все чаще поплатити цілі у фамілійному бюджету, чаще купити швидко, що треба за фундаментальні потреби. Попри комунальні і поживи, тут спадає огріва. У городах то мені веці рішене за центральним зогріванням, але на малалі, коли треба купити вугілля або дерево, паці здраву струю або ще дравший газ, то йде ще чаще. Прето що люди почали опирати на альтернативні способи зогрівання і власну продукцію струї. То теплотна помпа, яка у суштині виймає енергію з жемі, то є з теплоти жемі, яка ще приносить пригоди. Ми ще вибрали за систем вода-вода, значить виймає ще енергія приг води і уноси ще до хижі теплота істо приг води. Зараз в чому ще ми вибрали за то, а за то систем тунчий, вельо? Значить початне улагання може таку звекше, але то на довші драйше вельо виплаці. По нашим єдноставніше. Ми дозме завжати шицькі дома і так з нам пробуємо зараз, да мусимо топити з вами там, тушелем на місці температура, яка ще все, і то так стоїть, так трима. Плюс ще деякий додаток, можемо в лісі користити за ходження. Потім температура жемі коло 16 ступні, так же то ідеальне. На Валаді ще все веці зазбирує остатки після шацух, як це слама, чутки і кукуричанка, та ще так шпурує на зогріванню, але то спада до класичного зогрівання, та отим стає на годині будзене. Теплотні пумпи – то єдин спосіб грання будучності, так буквально поведено. Прето же, то стварно найчистейша технологія зогрівання, длуго тірва, і практично є дуже добра. Між тим, треба наголосити людям, які ще не зробили то, а що зробити, що той систем грання заправо гляда, щоб ще грала велика поверхність, бо ту з тих теплотних пумпів ми добиваємо воду з жемі, або з воздуха, або воздух-воздух, уже які системи маємо. Але шицьким треба мазно розуміти, що ту кладу ціві на патос долу, лєбо по муре, і вецька цали, то цала поверхність тих мурок ще грає, лєбо цала поверхність тих тей жемі. Маме фенколери, то слично як от радіатор, лєм же вон має ще вентилятор, хто то хазі. Тому предно, що приходить то хазення, бо радіатор не може хазити, бо конденсувало б, що так же мусить бути фенколер. Ну, маме два студні, єдна з історії ще бере вода і друга приктори ще вгаця. І є то опасності, от може бути каменцю у воді? А ні, до опасності. Дом завіші нормально то від міста до міста і каді ще копи і шицько, але я думаю, що кече досить глибоко і кваліте, кече ви копи і кед ні тут муль, хтори ще уходить і шицько, що тут не... ми не мали проблем, ми не мали. Так. То вже зараз чверта зима буде? Чверта зима буде, як ще реємо, гей. І на хторій глибині вам в студні? Глибини так, де 50 метрів. І одна і друга. Hey. Принцип роботи тих теплотних пумпах, то за право істо, як оце маємо в фрижидері, і обратно. У фрижидеру мається один компресор і один газ, скорі був фреон, зараз він ще не ж механізовець, який під притиском, є одна пумпа моцна у фрижидеру, а істо так і у тій пумпі теплотній, один систем, який коли той газ притиска, він ошлібодзе до звільку температуру. Зараз у фрижидерах він той теплий воздух вироці вонка, до околіска, а знука остане у тих цівах, які у фрижидеру, лєм жимний воздух і він прето хладзі, односно аж і змарзне. При теплотних пумпах істо то ще случує, лєм ми зараз ту теплоту, яку умісто доручимо до воздуху, ми уручимо до нашого системи, односно до тих цівок, які положені през патос або през мур, і ми зараз греємо. Греємо коло 150 квадрати, а вийшло у нас так з іспотрія, з рідинарії у єдній мешацу у децембру грані. Так що зараз на деяку інвестицію, яку ми ще перерахували, що ту коло 10-10 євро, нормально то завіше, хто мав уж уградзені радіатори вдома і шицько, що нам ще през деякі 10 років виплаці, по того, що грання на струю скорі було до здраги за нас. Тут треба наголосити, що постоять три системи тих теплотних пумпах. Єдна жем вода, друга вода-вода, третя найновша, то воздух-вода або воздух-воздух. Найдрагша жем вода,
lebo voda, voda, ali i najdlužej tirva i najvekši efekat. Najtunši sistem vozduh, vozduh, lebo vozduh, voda, ali on už posle minus 10, minus 11 njema efektu. Odnosno, ma efektu, ali već ka mušicom mu dodat veljo većej struji, odnosno veljo većej energiji iz struji, takže vas na koncu vypadne nje take tunje, odnosno stihne cenu koštanja isto jagod i kad idete žem voda, lebo voda, voda. Miše hrali rokami na struju, takže sme uhodzeli do červene zoni i bolo dosť drahé. Keď sme posle ugradzovali mierny grup i nám ali i tak bolo veľa drahé, drahšie, takže sme sa odlučili da položíme ceplotnú pumpu. Tota pumpa na vozduh, znači ona caha z vozduha, caha vozduh, prerabaja vozduh i dava energiju ceplotnu, abo vžime ceplotnu, a vljece hladzi. Ona ma svoju čečnost zvuka, hej? Ona ma čečnost u sistemu za zohrivanje. Jak to sam prvi hvarali, že u tih ventilčkog jest, znači jest češnost. Mi položeli antifriz tu do njej zato že da tota covonka pumpa, da nje zmaržnje tota češnost što iđe tu do pumpi. Takže, i ja še odlučal za vozduh voda, zato že tu jedino co znači njima me pripremi da še pumpi preverija, znači kad kopanje pumpi, či bude kamenca, či bude vodi, či da še kopu to ti studnji. Znači našo jedino tu sištim gombičku i to cala robota, znači to tu gombičku sištim i to cala robota, znači počne robiti i ona sama automatski reguliše šitsko svoje, znači tu otprilike do 35 stepeni na mestene, znači do 35 stepeni zohrivanje. Kad ide se žem voda, to znači že mušice ima jednu veliku povrhnost gdje se položeli cijevi plastični, prestori čeče, uglavnom da je jako baš čista voda, ali evo išto najljepše bi bila to od co še do avta kladze, to glisantin, nebo tako je daco. Ali vam treba jedna velika površnost. Kaže bi se pojedno hrali da jake obiste od 300 kvadrati, vam praktično treba jedno futbalske igralište, do ktorog biste ukopali to ti cijevi, zaharali toto i već ka bi toto to ta ceplota še vicahovala za stej žemi. Mi zohrivanje mali podno grejanje, takže sme tu položili i na internetu i tak sme še raspitovali, hvareli, že bo sme chceli baš da nje bude šitsko pločici. Takže sme čuli, že bambusov parket jedini co prepušća ceplotu jak za podno grejanje. Takže sme položili do tej prostori bambusov parket. S tim že sme nje bar zadovoljni, zostim ono hreje i prepušća ceplotu, ali nje bar je ekonomični taki jak co pločici. Zato že pločici še zohreju i akumuliraju ceplotu ceplotu i takže sme mi na primjer prešli žimi zohrivanje večer ukapčevali ketunja struja, akumulirali še pločici i zohrivali calu kižu. I cali den zmenje, rano zmenje ukapčevali ket prešla tunja struja. S tim že jedino ket minus 15-20 zbulove zme mušeli popoladnju dakus dohrac, znači zostaj kao drakšej struji dakus. Tu, na primjer, da bude potpolne vikoriscenje, znači muši bud hiza izolirana, znači PVC oblaki nisko emisuju na skla, poljeni za argonom i to znači nje prepušćuju ceplotu i zatrimuju ceplotu. Sistem to vozduh, hvalim on najtunši, teraz še bere vozduh do toho, znači isto to še teraz drilja do toho sistemu, gdje še isto zohriva tot gas i teraz sekundarno hrejeme to tu vodu i to še na tot sposob vimenjuje, teraz ukasnuje še tota rozlika temperaturi vozduhu i rozlika tota ktora pod pritiskom kompresor doda i hreje. I pod parket i pod pločici položeni cijevi, plastični cijevi za zohrivanje. S tim že
i oni napraveni ventili imaju každi otprilike 70 dužni meteri idze do jednog kruga. I tot kruh, kruh, znači, ma posebno, znači, posebno jedan kruh, 70 meteri dze idze, otprilike 7 meteri po kvadratu, znači, kruh kad zavarti, znači, posebno hodnik, može me zavrec i, co ja znam, i već kad daše nje hreje, abo da jedan deo prostori, znači, počim, do jedne prostori idu 2-3 kruhi, znači, već mi možeme prema tim ventiloh, zostima ventilami, znači tu štelovac, znači tu. Znači ventili tu može se štelovac, znači jak htori sece. Znači kad secete razjeden deo kuhnji da nje zohrivace, vi zavreceljem ventili, jedin, abo to ti dva ventili, znači to idu u paru, znači tu ide ceplota, prepušća, ide okolo, kruži i ide tu, vraca nazad. I to, znači, tu isto ventili za hornji sprat, znači, kad bude položene, tam sme isto namestili za u planu namešći solarne, znači, da mame vljece na slunko kolektori, da hreju sanitarnu vodu. Treba isto mazna razume, nje da će sprevednuć na kojakih tunjih sistemoh, čih su kitajski, čiji su, da su, nije važno. Treba mazna razumije, že treba brati kvalitetni, to Bosch, Fisman i dajaki švedski sistemi. Budu daku zveci koštac, ali veljo meni i brigi i veljo su sigurnijejši. Bo, znate, kad vam najveće treba, a kad vam otkaže i dok vi čekate rezervnu čas, našo servisi baš nije taki porihtani. Dobre še pokonsultovat s čovjekom koji vam bude či ma servis, či je sposobni otrimac, či može on intervenisati u každom momentu. Bo kad vam povezme da jaki trgovec dolu do Srbije, ja nisam povez niš pohrišno, ali on čovjek treba da pride 200-300 km, vaš joho serviser, da vam to zameni, pa či on stihne, či umeđu času, še nje hrece. Počeli smo PVC oblaki položili, znači ešći fasada dok se položi, već podpolna izolacija. Znači izolacija je 10 centi, planiramo izolaciju da položime na muri i već bude podpolna, toto je, što sam hvalili, že 5,5, znači za 1 kW potrošene energije da 5,5 kW energije. Placim 1 kW, a 5,5 kW jagod dobijem. Mi povedzme imamo bar dobru izolaciju u hiži. Mame stiroporu i otvore i za zboku i šitsko. Obak izme isto dost kvalitetno porobeli, bo tu isto velike tracenje cepoti jest. Takže mi nje mame velju potrebi. Raz kad zohrejeme, abo kad ohladzime, tota temperatura ostava u hiži. Efikasnost energije 1:4. To znači za naš sistem, za sistem u upodnim grejanju, to 1:7. Takže efikasnijše tako su upodne grejanje. Tu treba dozu uložiti, ali še otprilike za 3-4 roki od placi. I već kad, jak se hvarim, vas bude tunjo grejanje, malte ne skoro za darmo koštac. I hladzenje i grejanje. Da naglašim i to. Jedan sistem ceplotni pumpi. Ceplotna pumpa košta 2 do 3000 evri. Sama ona. Međutim, kad vi to ukložete sistem, to vide 5, 6, 1000, 7, taj i 9. A vi placiše, šitski dumaju še to i placi za 2-3 roki. Hvari, ti potrošiš struju za 1 euro mešačno. Ti potrošiš struju za 1 euro mešačno, ali ti teraz maš 4 mešaci hranja, pa patri kedi ćeš vi placi? Otplati ćeš 16 roki. Kedže. Kedže, inče njemali dejak intervencije su se koštali. Takže to praktično za pojedinca nije pravda že to tunje. Investicija velika. Ja še na šalim velorasta hvarim, že to bi krašnje bilo kad bi džido unukovi napravil. Budeš i iđi do hrac s početku, ali iđi da koštalo. Unuka nije bude nič koštac. To pravda. A kada je to tunše odnošenje na, na priklad, grejanje na Bali slami od soje? A na Bali slami nije znam, bo Bali slami to isto nije loše zohrivanje, ali na primjer Bali slami vi mušice balirac, nošic, prostoru veljomac, unošic i veljo roboti kolo toho jest. A tu kolo te znači nije roboti, jedino varim sišne se gombičku i završili ste zos za robotu. Tot sistem na toti ceplotni pumpi. U Švece, vžal, na veljko še to hasnuje teraz.
Але ту держава за хребтом стоїть. Мудрі держави, вони знають, що вони на довгорочно потрено, вони познімають всіх тих, хто троша, бо нешка бар драга і струя, і нафта, і всіх жидла граня, драги, і то державі, мудрі державі, то вода в рахунку того. Ефікасність патосного зогрівання у тим, що ціла поверхність просторі зограта і вець часте отвирання дзверох, як це у придавальної індустрії, ніякий не проблем. Так уложені пеніж ще скорої в раці, а потрошена енергія менша, говорить наш собеседник. Теплотні пумпи мають ще ту одну незгодну сторону, що ви, повезьме, кисець з ужемих основаць, не маєте дзеві копаць. Є у Варошу малі поверхності, де су лібо бетонірані, лібо вже є з об'єкти деякі, лібо єдностанно не може приз машина відіравити сонду, ту, значи, не може. Може бути звільнення познати, що і наша держава принесла нові предписання в області будувательства. Перед двома місяцями принесений новий правильник о вонкашній ізолації об'єктів. У ньому прецизно описане, хто фаїти ізолації ще кладу на які об'єкти. Векші об'єкти, хоч суділовні, явні або квартирні, мушу мати ізолацію, яка не може горіти у категоріях А1 або А2, а то камена вольна. Донедавна хаснований стиропор, але він горі і веце його не може хаснувати. Стиропор може за індивідуальні хижі. Так же, хто його положив, лібо планує положити, не мушу ще бац. Але тоті, що почали будувати векші об'єкти, мушу применіць план, як і наш собеседник, який започав діловно-квартирний об'єкт у Каніжі. Тота зграда, ке ќе пороби по тим проекту, енергетским проекту, буде мати енергетски пасош. А то значи, же кажди стан, со овај, буде и комплетна зграда, буде мати велику, ушпорује ше вељо енергије. Вонка изолација ше мала положиц 15 центи, 15 центи овај, стиропор. Але зараз по новому закону, як це ішло Моллар Гутори, та випадає, що будемо мусити каменову накласти, значить, бо протипожарна інспекція, протипожарці випадає захтевають. Овай об'єкт... Тот об'єкт проєктований і будований по найновших предписаннях, щоб задоволив нові правильники о енергетській ефікасності будинку. Предвізені всі потрібні параметри, щоб був енергетськи ефікасний, від ізолації, при їх системі зогрівання і хладзення, по освітлення. По тим енергетським проєкту йде ізолація долу на патос, йде 10 центи ізолація, значи стиродур, вецкаль йде 5 центи кошуліця і йде бамбусов паркет у приземлю. На спрату буде істо так долу на жемі поробені 4 центи ізолація у патосу і плочиці положені. У заднє време се веч... Ще швеці применюють нові правильники, по которых кожен новий об'єкт мусить сполнювати одрезені енергетські категорії, найменій цей категорію, кеду питанню трошення енергії. Тот правильник важи от 2013 року і применює ще на шіцькі об'єкти, які ще оттеді будують на адаптовані і надбудовані об'єкти. Кеду питання адаптація, енергетська категорія мусить бути ліпша, як предходна. Може бути, доб'ємо і класу, енергетську вищу класу, возьме, додали, додаме інвертер кліми, а то, значить, наприклад, три рази веце і даваю снагу, як це троша. Že by jeden objekt bol u C energetickej kategórii, musel by byť zbudovaný zo materiálov, ktorí majú dobrý izolačný prikmety, oblaky i dvere. Potrebné i že by zvonka bol dobre izolovaný. Energetické kategórie viazané za trošenie teploty na ročnú úrovňu. So zlepšaním izolácie ešte môže zväčšiť energetická kategória, ale vážne položiť i lepší systém zohrievania, že by sa trošilo co menej energii. Попри спомнутих сучасних шпорових системах зогрівання існує і патосне або мурове з електричними пантліками, які роблять на низький напон від 22 по 35 вольт. І з тим напоном ми греємо тоті траки, і вони пущають свою теплоту помалі, і вецька можемо прикрити тоті траки з чистими плочиці, чистими ламінат, чистими на мурах тоту гіпсплочу, і зала поверхнуше кладзе, і ту істо маме тоту предноже, цали мур греємо, не кельо радіатор, него кельо год місцеме, і у об'єкту, односно у просторіше, постігне фіна красна температура, але і ту, що мушимо зна розуме, же
Ще тото грання мусить хаснуватися від першого зимного рана до останнього зимного рана, значить від октября до апріля. Він мало трошить, але не сме бути виключені, бо якщо виключення, йому треба, може бути, 24 години, да повраці ту температуру, а коли вонка зимно, то веська чешко. По один квадратний метр трошише 80 до 100 ваті на годину, але то не робить цілий час, лим додава, кече охладзі, також за одну меншу просторію дост 1 кВт на день. Наш собіщеднік тверді, що тото зогрівання 100% тунше від теплотних пумпах. Прецьо, бо ви у теплотних пумпах маце, як ще говорі, транспорт медія, значи воду рушаце. Вода, як їде, вона ще хладі, стіли ми то лівоні. Зато ми говорили, що зохладзену воду вратаємо назад. І тут маємо трацення, втрату температури. Тут немає ніяку втрату. Ама баж ніяку. Дзе, я включим там, де мам струю, немам ніякий транспорт медія, струя, як струя, вона тут, вона ще не руша, вона ще не хладі. Керою зохладзі патос від зимної, евентуально, зимноти, хтора у тій просторі, вон телю дода. Але не треба транспортувати медії долу, па говрацати горе, і мені не треба тот трошок, який мусим викопати студню, па положити сонду, па вратити, мені то ніж не треба. Єдиний векший трошок – то вибирання паркету або патосу, кедже ще чоловік одлучить за патосне граяння. Але ми вецька ту понуками башкеді німош і шіцько долу, йдіться ми на мурі. Де год можемо, ми мурі глядаємо, шіцько одночі виграли тото, чи грали ту. Але на мурі істо мусі істи родор. Обов'язно, ево, як оді тут це му казали, то на сликах, ево. Ця, шіцькі тоті мурі, ту положені, додуші, ту положені 2,5 см, не треба то вецей. І вецька ще то обшіє з гіпс плочу, тоту. І ви не видите, що ту греєні ціла положені. Видите їх, не видите їх. Вони вирівнані з муром і то так зробене. Душа ніж не губі. А в гевтих цілох, ще з нас лучиш, що вода каменцю манука та заглобі. І зараз, коли вона ці заглобі цілу, хто зна, де, що будеш? Як будеш копати? О слункової енергії ще велю приповіда і сварні панелі за зогрівання води помалі уходять до наших животів. Вони ще монтирають горе на кров, поверхності завіші, коли нам треба. І вецька, то спеціально направені, при тому, що це чарна поверхність, вакуумські заварті, так як то. І вецька през них чече тот медію, який ще спущує долу до деякого резервуара, де вода постої, але тут зараз істо секундарно ще греє тота вода. Постої, де цеплі краї, як повезме, долу на Ядранському морі і у Гречешці і так далі, там є циркуляційна пумпа, яка кружить тот медій, і тут не треба догрівати ніч, нього директно тата цепла вода, бо то буде температура і 80 ступні ту у тим. Слунку то так бар зогріє. І вецька ще зогріва секундарно у єдним великим казанню, який 500 тисяч літрі. І тата вода ще вецька хаснує задалі. Паля. Ту, у главному, тата вода не ефікасна у нас за зогрівання просторію. Єден так і є у Керестуре. То цілий колектор направлений уж, як говорю, може, за які 25-6 років, як здеша того року є поставені, у старі купені поставені. Тоді, тоді це було нове, а зараз, як говорю, тут які уж старі є звелю і новші, і як розвідчі, і велю, якщо технологія у школі того направлена. А тоді мені інтересували, то, бо такі, такі обнулі старі, мені інтересували енергії, слунка. Так що то трошки нове було і так сам ще заінтересував за то ти у кулі у старій робній хижі я то купив, то ті два колектори, які ще поставили на хижу, горе були скоро. І я вважаю, що сам положай колектору не був адекватний спрямо слунка, так що то не було баш вихаснуване то слунку, то самі колектори. На закрицю були 3-4 роки, вець узняти і 2 роки не були у функції. Після сам вирішили то поставити на тот слуп, і зараз стану то вихаснуване дуже максимально, так от там так за початком апреля до його до тера до Мартині пар дні назад зараз воду випущив, бо мав воду, яка циркулює през нього і овай і зогріва сам бойлер. Не хаснуєм за другий за зогрівання, їм сам бойлер за купання і так.
Evo, dok smo bili Šitski štero, u obistu, takže Šitski štero smo imali dosta točno vodi, cepli za kupanje, prestali zemlji, prez ljeto, od jari do ješenje. Jedini problem bi bil, kad njec struje, poneže vodu drilja jedna obična cirkulacijna pumpa, ktora nje veljo troši, ali je na struju. Življenje robija je hasnijeme za zohrevanje tu istu vodu za pecu, za centralne hrejanje. Takže malte nje prezlog, nje trošime struju, može uz 2-3 tižnje u celim roku, keše ljepo pohmarene, ljepo tot prelazni tot period, keše nje topi, može uz išli, to može uz par dnje, keše ukapča tot struja za zohrevanje. I čak nam, jak varje, ono zahvalne i to tim teže na dlugši čas je isplative. Nam nje plaće što vam za 2-3 roke, nego treba možda 5-6 roke što je plaće. Naprikod, nam kje smo rahovali da kao ušteda u prez mešac, da ki možda za 500 dinari, co bi smo hasnovali struju. U gospodincov i kolobačke palanki te je remontirani i perši solarni paneli za produkciju struji za zaljivanje. To njema veljo vjazi za zohrivanje u obiscov, ali je solarna struja važna za budućnost u obiscov i doma meže potrebne povest daco i otim. Kod nas u Srbiji mnogo... U Srbiji nafta draha za poljoprivredu, ta smo se odlučili za produkciju struji za slunka, poneže nam opština nje došli budzuje priključit še, to jest napravit vlasnu trafostanicu, a struja nam tako i tu pri polju. Toliko je še, že studnja pomocni objekt, a nam je glavni. Moglo bi da smo zbudovali dejaku farmu. Toti solarni paneli produkuju maksimalno 7,5 kW struji za pumpu od 5,5 kW, ktora može navodnjovati maksimum 20 volti, a polje veljo vekše, ta zažljem potrebni i dizel agregat za dopolnjujuće navodnjovanje, a i za slučaj kad nje slunka. A struja 5 rastunjša jak nafta, ktora u nas nje subvencionovana jak u drugih državah, jednak se košta kad sipeš do avta i do agregatu, ktori dragunje vidjel hvari Salonski. To nas višlo 30.000 evra. Pravda, Šitsko to najmodernjejše i calkom automatizovane, ali je drahe. Ljem da je kuz jednostavnjejše, bilo bi veljo tunjše. Nje mušiše to uključovac prijeg mobilnog telefona i išće kojaki dodatki ktori nje hasnujem. Nahvareli me, hajde, to treba, to nove, budzeš perši, ne ljudze vidza. Može budu išće dejaki korekciji, vracim im dato co nje hasnujem, a oni mnje već, najskorej, mjesto penježu, dodaju išće da jedan kvadrat. Za toto Solonskomu odobreni kredit na 5 roki bez kamati, ktori ima otplacovat u 10 ratoh. Prejk v solaru možljem 10 solti nadzem zalivac, a da je priključak na elektromrežu i trafostanica, moglo bi 50 hektaricu skoro 90 razveci. Struju produkujem, a ona nigdje nje idze, a mogl bi mi ju posilac do elektrodistribuciji. Šitski uslovi ja mam, okrem trafostanici. U naše išće njevi placi hasnova struju umjesto varoškaj struji. Išće še njevi placi pretože investicija do zdraha, druge zakonski nje rješene u drugih žemoh po Evropi i po Švece država otkupjuje to tu dobitu struju. Njenim že otkupjuje, ali u inožemstvu u drugih evropskih državoh država dava baz dobri krediti. Takže vi povedme kad u jednom obisce, ktore veljke, namontirace povedme za 100.000 paneli za dobivanje struji, država vam dava čistki 100.000 jak kredit, 50.000 vam tako i otpisuje, a 50.000 vracace za spredavanjem struji, či to za 10 roki, či za 20 roki, nije važno. I tu država dobro razumala, pretože ona zažvaš znjala za skarku, nje, kad vas recimo je milion takih otplaćala za skarku, bo vi imate sad teraz svoju struju i išći i predavace.